Де б не був, не їхав козак, завжди полишить на дорозі знак. У цьому випадку козак знака не побачив. Та й у кропиву скочив. Проспектом Панфілова, у бік площі Бакинських комісарів, бігла ВАЗ-2109. Вулицею Калініна, напрямком до проспекту Богдана Хмельницького, їхала ВАЗ-2106. Водій шістки прогавив знак дати дорогу. Та й виїхав на перехрестя, де й сталося зіткнення. Наразі ушкоджень зазнали обидва водії.